До 19-ї поліклініки, що на Героїв Сталінграда, пацієнти з температурою та ознаками ковіду заходять через окремий вхід. О 10-й ранку під кабінетом чергових лікарів із десяток пацієнтів. Півтори години чекає на повторний прийом Ігор Попов. Тиждень тому йому поставили діагноз бронхіт, ковід не підтвердили. Та ну які, температура 39. Та ну які, температура 39-38 і підіймалася. Хоча й приймав парацетамол, а вона підвищувалась. Ну і лікарняний же потрібно, тому і прийшов. Вчора ввечері відчув жар і Леонід Ткаченко сьогодні прийшов перевіритися. Розповідайте, що вас турбує? Та що, кашель. Кашель та температура. Це вчора ввечері. Температура до яких цифр підіймалася? 38. Слабкість, ломота в тілі? Так, і ноги викручує. Каже, рік тому вже хворів на ковід. Після вакцинувався, бо працює сторожем у дитячому садочку. Сімейна лікарка проводить первинний огляд. Дишимо в стороночку, дишимо глибоко. Дихаємо вбік, дихаємо глибоко. Міряє тиск та сатурацію і відправляє пацієнта на ПЛР-тест. 1, 2, 3, 4, 10, 11. Стільки пацієнтів сьогодні за перші дві години роботи прийняла сімейна лікарка Анастасія Гаврюш. Переважно звертаються з підвищеною температурою, кашлем, нежиттю, знесилення, загальний озноб, загальна слабкість, ломота у тілі. Сказати точно, ковід це чи ні, одразу не можна за симптомами. Тому відправляємо всіх на ПЛР-тести. Анастасія говорить, ПЛР-тести, які призначають лікарі для пацієнтів, безкоштовні. Тести збирають поряд у цьому кабінеті. Тут працює медсестра Анастасія Авдюшенко. Ось пробірки. Із запасом лежать і експрес-тести. Позавчора було 130, вчора 110. Взагалі вони ходять до 7-ї вечора практично. За дві години провела 30 тестувань. До лабораторії відвозить їх двічі на день. За останні півтори тижні утричі зросла кількість звернень до чергових лікарів. Найбільше звертаються на початку та у кінці тижня, розповідає медична директорка поліклініки Олена Пріхна. Практично кінець декабря і весь январ, от буквально, ну, може бути до 17-го числа. Ну, практично весь грудень та січень, можливо, до 17-го числа тут були одиниці. А апофеоз був у понеділок на цьому тижні. У нас пройшло тут 130 людей. Це дуже багато порівняно з тим, що було. Медична директорка каже, ковід підтверджують у кожного другого. Через скарги пацієнтів ще минулої хвилі додали лікарів у черговому кабінеті. Перша зміна – дві бригади і друга. Це для нас багато. У нас не так багато лікарів. Це називається «бігаємо». Допомагають завідувачі. Якщо лікар захворів, наприклад, тут по черзі чергують інші. Олена Пріхна говорить, зараз і у медзакладі на лікарняному майже 8% працівників. Ірина Гнатюк, Роман Денищук. Новини на Суспільному. Харків.